Червоне лушпиня, яке оселилося в селі Білани, несе загрозу дихальній системі селян. Кукурудзяні відходи, які летять із зернового елеватора, заполонили оселі мешканців. На запити людей ніхто не реагує. Одне знають непевне – жити так уже не сила. Мешканці поблизу станції Вири страждають від кукурудзяного лушпиння, яке летить з зернового елеватора. Його тут сила селена. Вітер несе червоний попіл у двори, сміття із виробництва заполоняє будинки. На городах людей покриви з лушпиння кукурудзи. Оце вітер, якщо прямо, отут невозможно, от ви дивіться, ось, сьогодні прямо вітер. Якщо вітер туди або туди, то оце воно, бачите, засипає як. Оце, отут невозможно, ну це ж воно зараз не гудить, а коли гудить, невозможно в хаті сидіти, бо тому що нечутно. Оце з оцих труб летить, коли вони включені, зараз вони не включені. Коли летить, то все воно оце покриває. Там, мабуть, ілі не стоять фільтри, ілі неправильний технологічний процес. Жителі села говорять, вони часто хворіють. У дітей поголівно алергії, їм важко дихати. У дорослих хронічні хвороби носоглотки. Адже із ядовитими парами летить ось це лушпиння. Кукурузу оприскують, травлять її пірбіцидами, різною бірундою. Тоді її закидають у сушку, все це іспаряється і все нам в село. І я ним дихаю. Коли їдеш на роботу, невозможно стояти на вокзалі, тому що все вдихаєш, уже закриваєшся невозможно чим. У нас малі діти, теж постійно звертаємося з алергічним насморком. От чого, що? Я розумію, весна, там, літо, пиль. От чого? Значить, це виходить, це і пилюки. Скільки разів ми їм казали, нічого ви не доб'єтесь. Отака була відповідь. Два роки тому селяни зверталися до санстанції у Сумах. Кажуть, приїхали фахівці, зробили акт обстеження і написали, що порушень не виявили. А потім вже з Білопільської райдержадміністрації прийшов ось такий лист. У ньому зазначають, що на підприємстві почав працювати новий елеватор, і він містить джерела викидів, яких немає в дозволі. За результатами перевірки відповідальних осіб підприємства притягнуто до адміністративної відповідальності та надано припис щодо усунення виявлених порушень і найкоротший термін. Утім, виробництво і досі працює у звичному режимі. Люди й досі страждають від лушпиння, яке забруднює все навкруги. Ми ж вирішили поспілкуватися з керівництвом підприємства. Охорона журналістів не пропустила. Телефоном отримала вказівку виставити знімальну групу за двері. Так як виставляти? Ні, камера знімають, руки уберіть. Як тільки знімальна група СТС поїхала із села, сушарку знову увімкнули. Тож люди і далі слухають рев елеватора і дихають його відходами. Ірина Котлярова, Олександр Сорбат. Новини СТС.